Емоційний стан війни показали на полотнах закарпатські художники. У Скансені відкрилася виставка із символічною назвою «Чорна лютий». Ось Тарас Табака представив одразу дві картини – «Нічний пейзаж» та сімейний альбом. Цілком про виставку, що це емоційні стани, пов'язані з нашим теперішнім періодом, без чіткого означення, що йде війна, тобто без спекуляції на якихось уламках чи на прапорах, а те, що проживають різні художники емоційно у цей період. А цей абстрактний витвір – мистецтво Владислава Гадби під назвою «Класика» – має цікаву історію. Слово «натхнення» – це придумали аматори. Ти працюєш або не працюєш. І коли все вже, я думав, що все, я взяв молоток і ударив по цій картині, і з цього воно почалося. І тоді я зрозумів, що вчасно. Сьогодні не можеш стати з етюдничком, сказати, що ти дуже переживаєш за наших фронтовиків і будеш китиці малювати і казати, що але в серці ти. Щось треба робити таке, як хлопці спробували. Один спалив свою картину, другий замазав, сказав, що чорний казак був і є. А це серія картин без назв Павла Ковича, намальованих у підвалі під час обстрілів. Працює якраз і квадрат, і чорний, так? І також темний простір, який оточує цей квадрат. От я якраз із цим працював. І, звичайно, вже виходжу я з цього чорного і темного, тому що, як на мене, я зрозумів, що переживаючи ніч і обстріли по Україні, ти теж якби стаєш частиною тих трьохсотих. Серед відвідувачів багато творчих людей. Кожен побачив щось своє. Те, що художники обрали таку форму абстрактного мистецтва, це в дусі того часу, в якому ми живемо, тому що не про всі думки, всі емоції хочеться говорити конкретними образами. Та й, в принципі, зрештою, це не потрібно, тому що абстрактний живопис, він може говорити кольором, формою. І для цього глядачу можна подумати. Що це три елементи складають одну композицію. Мортідо, як антонім до життя, тобто антонім до лібідо, тобто там лібідо я побачив. А тут побачив якби мортідо, тобто зворотній шлях до саморуйнування, і дійсно цей баланс між життям і смертю, потягом до життя і потягом до смерті, мене дуже вразив. Головний ініціатор заходу Антон Ковач розповів про ідею та мету «Чорна лютий». Почну з ідеї. Дійсно, я був носієм тої первинної ідеї, яка літом минулого року виникла в моїй голові в дискусії з Владиславом Габдою. Дискусія була така, що чорний колір може бути і жовтим. Така іронія була. Чорний, жовтий може бути. Ви бачите тут градації того чорного. Це, скоріше, метафора, як живописний концепт. А стосовно лютий, це тому, що через два дні маємо рівно рік, коли лютий перетворився в чорний. На афіші ви бачите 8 прізвищ, я вже говорив, первинно було 7 прізвищ. Якщо треба, то додатково, щоб не перечисляти. А потім долучився Михайло Ходорнич, який зараз на фронті. Це з моєю кафедрою рисунку, це мій колега, який ми з ним переписуємося. І це досить символічно, знаєте, до тих подій, присутність воїна. Мета, власне, сконцентровано в такому проєкті показати через живопис, через той же колір, загальний психологічний стан, куди рухатись, сконцентруватися на внутрішній енергії і через якісь такі мистецькі проекти. Мені здається, що просто треба зміцнювати і укріпляти наш дух. Художня виставка триватиме місяць, аби кожен охочий зміг побачити війну очима митців.